Разом із Новим роком прийшли і зміни щодо нарахування житлових субсидій та пільг громадянам. Тепер охочі отримати державну допомогу мають подати відповідну заяву у електронному форматі онлайн або скористатися поштою, чи звернутися по допомогу до місцевих громад. В цих громадах мають бути створені соціальні підрозділи, мають бути створені, якщо ні, то уповноважені особи з прийому документів. В інших випадках такі питання мають бути забезпечені, прийом документів має бути забезпечений через Центр надання адміністративних послуг органу місцевого самоврядування. За останні декілька років, як розповідають у обласному департаменті соціального захисту, кількість бажаючих отримати субсидію значно зменшилася. У нас буде опалювальний період 2015-2016 року, коли у нас в цілому в області було близько 230 тисяч одержувачів субсидій, тобто кожне друге домогосподарство отримало житлову субсидію. А на сьогоднішній день цей відсоток зменшився, 117 тисяч одержувачів житлових субсидій. У хмельничан з приводу необхідності такої допомоги власна думка. Я, слава Богу, непогану пенсію получаю, ще ходжу на роботу, так що я Богу дякувати, обходжуся без субсидії. Я її не беру просто. А особисто ви чому не користуєтесь? Ви знаєте, від цього государства можна дочекатися все, що хочеш. Можеш її заберуть обратно. Хто його знає? Це хорошо, коли людям дають субсидію, тільки якби давала ще більшу суму. Так чи інакше, в умовах карантину та в період опалювального сезону питання субсидій все ще залишається актуальним.